12 на годиннику. Про головні події на цю мить розкажу я, Ольга Нємцева. Добрий день усім. Бойовики не припиняють тероризувати Попасну. Місто знову обстріляли з артилерії та мінометів. Снаряди вибухали що 10 хвилин. Про це йдеться на офіційному сайті голови Луганської ОДА Геннадія Москаля. За словами тамтешніх жителів, минулих дві ночі були найгарячішими за останні два тижні. Найбільше постраждав мікрорайон Черемушки. Там пошкоджено чимало багатоповерхівок. Неабияк дісталося і приватному сектору. На тепер у місті щодуху працюють комунальники. Лагодять газопровід та електромережі. У Попасні через обстріли зник мобільний зв'язок, кілька районів без води. Геннадій Москаль зауважує, місто обстрілюють казаки так званого Всевеликого війська Донського. Ці голосять, жодних мінських домовленостей не підписували, а відтак дотримуватись їх не збираються. Стрілятимуть і надалі. Сили АТО знищили техніку бойовиків у відповідь на обстріл Широкіного. Це маріупольський напрямок. Таке повідомляє оборона міста. Зокрема, ліквідували зенітну установку терористів, автозаправник, вантажівку з боєприпасами і більше 10 бойовиків. Силовики відкрили вогонь лише у відповідь. У штабі АТО констатують, за останню добу суттєво поменшало обстрілів як військових, так і мирних населених пунктів. Терористи обстріляли з мінометів селище Попасна, що неподалік Дебальцевого. На Маріупольському, Луганському, Донецькому напрямках за ніч обстрілів не зафіксовано. Проте доба, що минула, також не стала початком повноцінного перемир'я. Загалом з 5.00 24 лютого до 5.00 25 лютого бандформування 15 разів відкривало вогонь з артилерії і мінометів, 4 рази зі стрілецької зброї і гранатометів, а близько 17 години поблизу Широкіно сила АТО відбила атаку противника. ОБСЄ досі не отримала дані про важке озброєння на Донбасі. Про це йдеться у звіті організації. Хоча місія звернулася до сторін конфлікту більше 10 днів тому. Просять надати інформацію як про наявне важке озброєння, так і місце його знаходження, шляхи відведення та подальше перебування. Ці дані необхідні для контролю за виконанням мінських домовленостей. Тим часом група «Інформаційний опір» повідомляє, терористи імітують відведення озброєнь. Показово прибирають на південь кілька одиниць бронетехніки, проте одночасно в цей сам район приховано перекидають великі сили. Зокрема, на Маріупольському напрямку додатково з'явилися до 6 сотень бойовиків, 15 танків, близько 25 бронемашин, а також більше 15 одиниць ствольної артилерії і 8 кочівних установок залпового вогню. В цілому російсько-терористичні війська перегруповуються практично по всій лінії протистояння. Російську техніку на дитячі гойдалки. Захоплені в зоні АТО ворожі танки та БМП розберуть на запчастини, а корпуси переплавлять на облаштування дитячих майданчиків, повідомляють у прес-службі Міноборони. Там кажуть, агрегати ворожої бронетехніки у відмінному стані і цілком можуть бути донорами для українських військових машин. Ну а брухт згодиться в комунальному господарстві, стане дитячими гойдалками у парках або трубами у міських каналізаціях. Словаччина допоможе Україні реформувати армію. У столиці стартувала серія тренінгів для українських військових та громадських експертів. Словацькі спеціалісти розкажуть, як їхній країні вдалося підтягнути армію до західних стандартів та вступити до НАТО. Найуспішніших відправлять до Словаччини переймати досвід, аби потім вдосконалювати вітчизняне військо. Це частина великого україно-словацького проекту. Його мета – створити критичну масу кваліфікованих українських експертів, які зможуть здійснити реформу вашої армії, аби довести її до стандартів західних країн-членів НАТО. Британія допоможе Україні тренувати військо. Про це заявив прем'єр-міністр Сполученого Королівства Девід Кемерон. Британських фахівців відрядять в Україну у найближчі кілька тижнів. Військові з Туманного Альбіону будуть радниками і тренерами українських солдатів, але перебуватимуть далеко від зони конфлікту. Кемерон також вважає, що Росію в Україні треба зупинити зараз. Водночас, заявив він, думати про надання Україні зброї зарано. Єврокомісія сьогодні представить проєкт енергостратегії. Він покликаний об'єднати зусилля ЄС у протистоянні Росії. Документ представить віце-президент Європейського Союзу Марош Шефчович. Ядро стратегії – знищення кордонів між 28 ринками і зменшення залежності від Росії, яка неодноразово використовувала ресурси як засіб
політичного тиску. Держави-члени передаватимуть угоди з третіми країнами на перевірку щодо відповідності до законодавства ЄС. Нагадаю, на початку лютого Єврокомісія оголосила про запуск енергетичного союзу, склавши план реорганізації європейської енергетичної політики. Імпортні товари подорожчають. Україна ввела додатковий збір на імпорт 5-10%. Розпорядження Кабміну опублікувала урядова газета. У повідомленні йдеться, митом обкладаються усі товари за кордону, окрім критичних. Зокрема, затвердили перелік медикаментів, звільнених від додаткового збору. Серед них – ліки для онкохворих. 10% оподаткують готові харчі, жири та олії тваринного і рослинного походження, алкогольні та безалкогольні напої, тютюн, живі тварини. Під 5% збір підпадають усі інші товари. Мера Мелітополя Сергія Вальтера знайшли повішеним у власному будинку. Інформація про це надійшла у міський відділок міліції сьогодні близько 8 ранку. Правоохоронці виїхали на місце події і констатували смерть. Наразі обставини трагедії з'ясовують слідчі. Сьогодні Печерський райсуд знову визначатиме запобіжний захід екс-регіоналу Олександру Єфремову. Як і раніше, засідання пройде за зачиненими дверима. Напередодні до суду на вимогу Генпрокуратури запросили експерта СБУ, який, за словами самого Єфремова, не знайшов нічого протизаконного у його виступах у парламенті. Сама експерт, виходячи з засідання, відмовилася назватися і давати коментарі. Нагадаємо, екс-нардеп проходить у справі про розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Сьогодні остання можливість змінити запобіжний захід для Надії Савченко. Про це у Твіттері написав адвокат затриманої Марк Фейгін. Сьогодні в Московському міському суді відбудеться засідання за скаргою захисту на рішення Басманного суду щодо продовження арешту української льотчиці. Захист невільниці обіцяє надати вичерпні докази для зміни запобіжного заходу з арешту на будь-який інший. Нагадаю, випустити за ґрат Надію Савченко також закликають в ООН. У Кремлі цю вимогу назвали спробою тиску на правосуддя. Надію Савченко голодує більше 2 місяців. Новий розвиток отримало розслідування масового вбивства в Чехії. Поліція взяла штурмом будинок, де забарикадувалася дружина зловмисника. Жінку вивели з дому в неосудному стані. Нагадаю, вчора у місті Угерський Бруд озброєний нападник розстріляв 8 людей. Згодом руки наклав на себе. Поліція не вважає інцидент терактом. За попередніми даними, чоловік був психічно хворим. Чергові карикатури на релігійну тему. У Франції вийшов новий номер тижневика «Шарлі Ебдо», другий після нападу терористів. Тираж – 2,5 мільйони. На обкладинці собака з номером журналу в зубах, який тікає від низки персонажів. Серед них – Папа Римський Франциск. Внизу напис і знову починається. Як вихід чергового номера, так і критика на його адресу. Тим часом ісламісти погрожують вбити нового директора видання. Журналістів «Шарлі Ебдо» зараз цілодобово охороняють, у редакції чергують десятки поліцейських. Свято авіації в австралійському небі. У Мельбурні відкрився престижний авіасалон. Більше 600 підприємств з понад 20 країн світу представили свої новинки. Показують як цивільні, так і військові літаки. Виставка відкрилась екстремальним шоу. Пілоти з Сінгапуру показали фігури вищого пілотажу. Шоу триватиме до 1 березня. Бразилія пішла під воду, рясні дощі обрушилися на західні райони країни. Там затопило цілі квартали, тисячі людей залишили свої домівки. Кілька населених пунктів відрізані від решти країни через бездоріжжя. Електрика працює з перебоями. Сотні поліцейських, солдат і добровольців ліквідують наслідки стихії. Безхатькам шукають тимчасовий притулок. Це було останнє повідомлення випуску. Я повернуся з новинами о 12:00. Плідного дня!